скажімо так, чи там 1000 умовних одиниць, це не може 1 гектар коштувати однаково в різних. Ні, ми не можуть упустили, я просто... Ні, я не упустила, я дуже уважно вас слухала. Я все ж таки сказав, що різні регіони повинні мати... Ні, ви сказали за урожайністю, так не можна робити. Різні регіони повинні мати різну оцінку. Далі, наступна теза, це знову ж таки, це моє бачення. Ми зараз говоримо ринок землі, продаж землі, ми всі спираємося на Європу, ми всі беремо приклад з Європи. Останнім часом, ну і вчора знову ж була зустріч двадцятки там, і Німеччина, і Франція, в них 60% землі перебуває в оренді. В оренді. Чому в оренді? Тому що коли земля передається в оренду, держава може все-таки контролювати якість використання тієї землі. От те, що говорив пан Мороз, що сьогодні ми сіємо ріпак, сою і соняшник. Хмельниччина за структурою посівних площ 17-го року вже має 10% соняшник. Це в середньому по області. А якщо взяти в розрізі районів, а якщо взяти в розрізі агрохолдингів, то цей відсоток буде 20, а то і більше. І більшість, я так думаю, що не агрономи, це не є недоліком для вас. Але я хочу сказати, що соняшник має повертатися на попереднє місце вирощування не раніше, як через 7 років, тому що це культура, яка найбільш виснажує ґрунт. Розумієте? Оце. Тому оце повинно на рівні держави регулюватися і на рівні держави. Колись був прийнятий дуже гарний закон про дотримання сівозмін. На превеликий жаль, сьогодні сівозмін агрохолдинги, аналізуючи їхню структуру, вони, в принципі, і не допускають до аналізу своєї структури. Проаналізувати їхню структуру, я вас не перебивала. Неможливо. Але ми бачимо, коли ми їдемо по дорозі, що в нас посіяно. Кукурудза, соняшник, соя і ріпак. І то ріпак вже зараз не настільки багато, тому що це проблематична культура. То посіяли, не зійшов, то якщо зійшов, слава Богу, то може не перезимувати. Якщо перезимував, то можна... І старий ринок. Да, і вже ринок перенасичений ріпаком. От. Тому отакі. Далі. Сьогодні практично сівозмін дотримуються це ті господарства, класичні господарства, які, от як ви сказали, і фермери. Там, де є ферма. Да, там, де є ферма, оте господарство дотримується сівозміни. Далі. Сьогодні Європа. Чому от нам розкажуть? Європа. То я вам трошечки розкажу про Європу. Я готувалася теж сьогодні. Європа контролює сівбу кормових культур. Кожна держава європейська контролює процентне відношення в структурі посівних площ кормових культур. Скажіть, хто у нас з агрохолдингів сіє кормові культури? Європа сьогодні пролонгує, Європа сьогодні в нас купляє насіння багаторічних трав. Хто з агрохолдингів сіє багаторічні трави? Сьогодні я вам хочу сказати, що насінництво багаторічних трав на Хмельниччині веде лише Хмельницька дослідна станція. Все. От вам родючість, от вам і далі. І збереження отого нашого золотого фонду, який ми маємо, бо чорноземи ті, які має, це нам дав Бог, і ми їх повинні зберегти, а не це. Далі, наступне. Європа контролює в кожного фермера, на кожен гектар землі, скільки він утримує худоби. Скажіть, на Хмельниччині скільки агрохолдингів мають худобу? По Старокостянтинівському району, я вам скажу, аж ні один. Худобу отримують, знову ж таки, класичні господарства, сільськогосподарські кооперативи і фермерські господарства. Та сама картина прослідкується і по Хмельницькій області. Тому тут треба дуже чітко. Знову ж таки, закон про дотримання сівозмін, він у нас не виконується. Далі, я не пам'ятаю, 7-й чи 8-й рік був прийнятий дуже гарний закон про виведення з обігу сільськогосподарських земель, ведення на яких вирощування сільськогосподарських культур, на яких є малоефективним. Тобто це схилові землі, це ерозійно небезпечні землі,
які планувалися, значить, згідно того закону по Хмельниччині, з ефективного обробітку мало би вивестися 250 тисяч гектарів, якщо я не помиляюсь, так, Вадим Петрович? Значить, вони мали відійти під заліснення, під залуження, під створення сінокосів, пасовищ і так далі. Той закон наче би почав працювати, тому що ми і працювали по тій програмі, ми розробляли безпосередньо, моя лабораторія, і було проведено цілий цикл досліджень по створенню сінокосів, пасовищ. Була розроблена програма виробництва насіння багаторічних трав для області. Але знову ж таки, з приходом агрохолдингів, ото все успішно було, скажімо так, знову ті схили і яруги, вони всі розорані, а в Європі. Стимулюється той фермер, який зменшує посіви культур, які стимулюють ерозію. Тобто це посіви широкорядного способу сівби. Це той самий соняшник, це та сама кукурудза. Отакі в нас реалії, і тому я ж кажу, правда десь вона є посередині, але ну, огульно так сказати, що сьогодні треба все продати, тому... Дайте коментар. Ви спочатку сказали, що держава найкраще має свій контроль там, де бере землю в оренду. Ну, так ви сказали. Тому в мене питання. То якщо ми говоримо про державний контроль максимальний там, де є оренда, то як контролюється агрохолдинг? Ніяк. Я ще... сказала про Європу, що ну. Європа контролює. В нас держава не контролює. Ну, так це, розумієте, ситуація ринок землі і контроль за використанням землею – це два зовсім різних площини. Ніхто так якісно не використовує землю, як власник. Тому я й говорю за продаж землі вільний, щоб будь-хто міг купити його по тій ціні, яка ринкова, яку ми повинні людям донести. Бо ми правильно сказали, ці люди не розуміють, скільки вона коштує. Як він відкриється, взагалі перші два місяці не буде торгів. Чому? Та вони не знають, по чому її продати. Щоб розрахувати вартість землі, треба подивитися її родючість. Що таке родючість? Вибрати одну культуру відповідно до тих районів різних, районів, тому та що не можна... по урожайності розраховується вартість землі. А що на землі? Ну я вам тільки що пояснила. Ні, це. Подождіть, хорошо, вартість землі по чому розрахувати? Що приносить земля? Є бальна оцінка землі. Бонітетна є оцінка, я розумію. Ну, не по вона культурі, я ж кажу, ми не будемо я... зараз даватися таку прямо глибинну оцінку землі, це може зробити органи місцевого самоврядування. Ну, загальна суть, як оцінити, за скільки можете купити цю землю, скільки вона вам принесе прибутку. І для того, щоб людина знала, за скільки вона може її продати, необхідно взяти за основу якусь культуру або дві культури. Ви говорите про різні оцінки. Жанна Андріївна говорить про НГО, грошову оцінку. От. А ви говорите про ринкову. Так ми про ринок зараз? Так. Держава може на сьогоднішній час запропонувати проєкт на якісь невеликі території, для того, щоб виявити справді, скільки має оцінка землі. Область, район, якісь там державна земля, не державна, сотку, 10 соток. Тим більше, що воно проводиться, що аукціони вже проводяться. Так же ж? Так. Хочу зараз щось сказати. Хочу доповнити, по-перше, Антона Петровича, Миколу Івановича, з приводу, хотів сказати, продажу все решта. За різними соцопитуваннями, які є в вільному доступі у нас в соціальних мережах, лише 15-20% землевласників, які на першому етапі згідні і хочуть продати ці земельні ділянки. Тобто в перспективі все рівно залишається основна форма цих земельних відносин, яка у нас буде, це оренда. Mm-hmm. Що стосується оренди? Вже з 2014 року були внесені зміни законодавства. В цьому році ми також знаємо, які були прийняті постанови Кабінету міністрів. І оренда, що стосується, я скажу так в двох словах, державної власності, всі земельні ділянки сільськогосподарського призначення, вони йдуть виключно через аукціони. Mm-hmm. Тобто аукціони, якими в майбутньому передбачається і продаж права власності, також через аукціони. Що ми на сьогодні бачимо по даних аукціонах? Ми бачимо, що в середньому буває в два, а то й в три рази збільшується орендна плата на підставі того, коли проходить аукціон. До прикладу, да, візьмемо, от в середньому аукціони в нас, які зараз проходять, вони розпочинається орендна плата, це з 8%, починається стартова ціна орендної плати. За півроку по Хмельницькій області, за півроку 2017 року, у нас середня орендна плата становить 12,4%.
це землі державної власності. Якщо ми візьмемо паї, які орендують агрохолдинги і фермера, ми говоримо фермери, агрохолдинги, але ми маємо думати про, в першу чергу, про тих людей, які вони мають право, це їхня земля. Як захочуть, так і вони з нею можуть розпорядитися. В більшості випадків кожного власника паю договір оренди, ну, в середньому 5%, правильно я говорю? 5-6%. 5-47 – це те, що оренда. Якщо ми бачимо за те, ну, промоніторимо передачу земель в оренду державної власності на підставі аукціонів, вона вже на сьогоднішній день, я кажу, по Хмельницькій області 12-4%, якщо брати по Україні, то близько більше 20%. Ще до прикладу, на цьому році на території нашої області, це по Ярмолинецькому районі, було проведено аукціон на земельну ділянку сільськогосподарського призначення, де орендна плата була від 8% піднята до 27,75%. Договір, саме ця орендна плата, вона сплочена і договір оренди уклався. Тобто фермер, який платить 4% для людини, говорить, що чи 5% більше не може, бо мені буде неприбутково, чомусь вони платять майже 30%, і це їм, я думаю, прибутково. Тобто ми в будь-якому випадку, це не говориться, да, що це зразу всі продадуть цю землю. Це і зросте ринкова ціна на саму оренду. І людина буде думати, то нащо, можливо, мені її не продавати. Можливо, вона продасть. Можливо, і не продасть. Якщо буде бачити, що там перший, другий якийсь етап, побачить, що навіть орендна плата зросте в 3-4 рази, і вони будуть думати, можливо, це буде оренда. І це ринок землі буде стимулювати збільшенню цієї орендної плати. Тобто це також великий чинник в цьому. Можна я додам? І мало так, того, коли оренда виросте до досить потужних величин, то той, хто бере оренду, ще раз може подумати. У нього два вибори. Або оренду брати, а він посчитає, що за 5 років він цієї оренди виплатить вже вартість землі. І він її просто купить. Але це вільний вибір, вільний ринок. Дякую. Шановні журналісти, стільки багато чого наговорили, в мене величезна кількість питань, але я модератор, а не журналіст. Я би просив вас включитися і задавати питання зараз, хоча ми потім контакти всім надамо. Добре, так. Михайло Цимбалюк, газета «Актуальна» для Полтавляна, спеціальний кореспондент. Запитання, чіпляючись за останню репліку, Олександр Валерійович, ми з вами говорили, розслідуючи один матеріал, що запроваджено оця саме від 8% продаж права оренди на землю. Так? Ви говорили, що це обов'язково має враховуватися думка громади при цьому. І що це є відповідна постанова Кабінету міністрів. Думка громади в чому саме? Як позиція громади про надання оренди чи вартість оренди? Дивіться, ні. Визначення зараз обов'язково є врахування думки громади, це у випадку передачі земельної ділянки у власність. Обов'язково є погодження, вже є обов'язково. А на рахунок того, що оренда і отримуючи все до копійки доредної плати, все йде в сільську чи селищну раду, я думаю, що там мало хто взагалі буде противником того, щоб його громада отримувала. А громада просто повністю користується всі кошти до копійки, які йдуть від орендної плати. Якщо це було 2-3 роки назад, це було в високому співвідношенні державний бюджет, обласний бюджет, там районний бюджет, і частина йшла в громаду, в сільський бюджет. Зараз все до копійки від оренди, все йде в сільський селищний бюджет. Все до копійки. Це є постанова Кабінету міністрів. Ну це в податковому кодексі Страхи, маніпуляції, спекуляції відносно відкриття ринку землі і продовження мораторію. Тобто ставлять знак рівності між ринком і зняттям мораторію на продаж землі. Тобто, щоб навіть продавати землю, повинні бути правила гри, а так, а їх встановлює закон про ринок землі. Тобто треба чітко розрізняти.
як відбуватиметься? Зняття мораторію одночасно з прийняттям закону? Чи спочатку прийняття закону? Як це? Певно, першочергово передбачиться те, що буде продаж земель державної власності. Це все буде йти через відкриті електронні аукціони. В майбутньому, як зніметься мораторій, це також буде йти два варіанти. Це буде також ті відкриті електронні аукціони, де кожен бажаючий зможе свою земельну ділянку вивести на аукціон. А це може бути, я можу підійти до Миколи Івановича чи Вадима Петровича, вони будуть згідні купити мене земельну ділянку, я їм продам по тій ціні, які я забажаю. Що це? А може бути, ну не може бути, а офіційно буде ці торги. Офіційно електров є, зараз створюються відповідні. Зараз я вам скажу, хочу в двох словах, як створюється офіційний. Зараз я скажу. Ну тобто це буде відкрито офіційні електронні аукціони, які всі бажаючі зможуть приймати участь, і кожен бажаючий зможе виставляти туди свої земельні ділянки. Ну, проєкт закону ще ж доробляється. Так, воно все в процесі. Це плани, звичайно. Ще буде обговорення на один раз. Ще просто вже те питання. Ми нещодавно бачили спробу використання можливості першочергового виділення земель учасникам АТО, як спробу відчуження від громади цього цілісного масиву землі. Чи є загроза через включення атовців у схему відчуження земель, виведення земель? Наскільки вона актуальна для нашої, наприклад, області? Ні, це все врегульовано постановою Кабінету міністрів, тобто де передбачено, що дійсно таких ситуацій не буде і їх не було, в принципі. Було ситуації, коли припинявся договір оренди, орендар звертався з заявою, де просив припинити договір оренди, видавався наказ, реєструвалося в реєстраційній службі додаткова угода про скасування договору оренди. І тоді, так, да, дійсно були, ми працювали випадки, коли учасники АТО брали у власності земельні ділянки. На сьогоднішній день є нова постанова, яка регулює все це, є порядок на передачі цих земельних ділянок учасникам АТО, тобто все це виключено, таких випадків не буде однозначно. Олександр Валерійович, знаєте, я дивлюся, чому у нас, зрозуміло, що зараз держава ставить, тобто пустити першим, скажімо так, паровозом, да, пустити продаж землі, земель державної власності, сільськогосподарського призначення. В минулому році, 16 квітня 2016 року, був прийнятий закон про передачу повноважень по розпорядження землями державної власності об'єднаним територіальним громадам. В квітні 16-го року. Сьогодні маємо липень 17-го року. І на друге читання ніяк. Ніяк. На сьогодні держава каже, давай все-таки продамо ту землю. Да? От тут. От тих 1700, що в нас є в громаді, її продамо. Чому ж все-таки її не передати нашій громаді? Я вам відверто кажу, нема доцільності продавати землю. Ні в 2, ні в 3, ні в 5 разів дорожче. Немає доцільності продавати цю землю. Немає. Цінності зараз продавати. Ні, все-таки ставимо так. Ну чому ми не поступимо, якщо ми говоримо про повсюдність самоврядування на території, передамо і володійте, відповідайте, і вас там є що робити на території, сільські території. Там ви знаєте, скільки роботи. Ми тут всі, якщо не села, то близько, коло села. Всі ми, або батьки в селі, або дід, бабушка, всі від. Ви знаєте, скільки там проблем? Там навіть перечислити страшно. Зрозуміло, там сьогодні села вимирають, тому що там нема, робочого місця нема. Є тільки оцей пай з землю. Ще добре, що взяли, пай Єгу взяли, той 3 тонни зерна, чи там 2 тонни зерна, і худобу тримає, чи там поросятку, чи там курка і так далі. Чому держава не сказав, що а, децентралізації і дати повноваження на місце, не передає все-таки розпорядження землі? Ви пам'ятаєте, до 2000 року, чи пам'ятаючи до 2002, да, землями розпоряджалися за межами, бувша сільська рада. Держава забрала це в неї цей повноваження. І зараз, боронь Боже, віддайте назад. Ми що? Є 26 депутатів, кожен 11 тисяч населення громаді. Невже хтось закрадеться думка, що ми
цю землю якось там можемо роздерибанити. Як при цій всій масі людей, коли ти з людьми зустрічаєшся кожен день в селі, як можна її, скажімо, кудись десь підійти в другу сторону? Це неможливо. От тут, я би сказав, першим етапом зробити оцю, то, що Микола Іванович сказав, так, передати землю, повноваження громад. Слідуючим етапом все-таки вийти на ціну землі. А після того треба говорити за ринок. Зрозуміло, що ринок і ціна не взаємозв'язані. Ми не можемо. Бо що таке ринок? Це попит і пропозиція. Да? Є пропозиції багато, попиту мало, ціна одна і навпаки ціна друга. Бо це ринок. От. Але людям треба показати все-таки, ще вертаюсь, що вартість землі не 80 тисяч гривень півтора гектара, а може 580. І тут зовсім по-другому все запрацює. Ще три роки тому департаментом агропромислового розвитку було ініційовано звернення до міністерства про передачу земель. Ті, що входять територію до розпорядження сільським радам. Два роки тому в Волочиську було велике там збір аграріїв, туди були запрошені народні депутати України, перед ними теж було звернення передано їм для того, щоб це питання лобіювати в Верховній Раді. Ну, от, то, що цей закон, напевно, що він поки не внесений, це не до Олександра Валерійовича, він це ясно. Але ми повинні на всіх рівнях, в нас кожного є на територіальних наші народні депутати. Вони ініціювати звернення, щоб вони ці питання продовжували. Це не, все-таки ми його тут на місці не зробимо. У нас що не зібрання в Києві об'єднання громад, то ми звернення і до президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради. Кожен раз приймаємо. Всі голосують за двома руками. Ну, щось ніяк не йде. Зрозумієте, що необхідно пояснювати маленький коментар з мого боку. Ви дійсно говорите про дуже важливі речі, і їх треба дуже правильно комунікувати. Тому що чим більше ви людей привернете увагу на проблеми і поясните цим людям, що це важливо для вас, тому що це ваші гроші, ви ці гроші отримаєте. Ось таким чином для цього треба отаку статтю закону. Комунікувати з людьми треба, зрозуміло, через засоби масової інформації, але простими понятними словами. І повторювати весь час одне й те саме. Нам треба така норма, тому що це наша 1000 гектарів. Давай. Якщо це робити постійно, це почують. Дякую. Прошу. Тільки представтеся, бо я не маю табличку. Там записав Ніконічний Віктор Леонідович, обласна рада. Ну, шановні колеги, однозначно, надзвичайно позитивний захід, який сьогодні організували, але слухаючи колег, то є впевнення, що він буде і далі продовжуватись, набагато ширше, ширше і ширше. Але на завершення нашого заходу прозвучала, як мені кажеться, з уст Антона Петровича ключова така точкова наша проблематика, чого це все може бути не на часі, чого це все може не завершитись, не розпочавшись так, як би того хотіли. Ми можемо по Хмельниччині однозначно, правильно сказав Микола Іванович, що це національна безпека, це стратегічна сутність нашої держави земля. Але ми можемо, от на Хмельниччині ми являємося лідерами в Україні щодо об'єднання територіальних громад. Тобто ми можемо проаналізувати 2015, 2016, 2017 рік, з якими показниками, з якими об'ємами. Там вже є певні критерії, і площа, і кількість населення, і кількість послуг на одного жителя. Але якщо сьогодні, в 2015 році, у нас це підтверджує ту думку, про яку сьогодні говорили, що повинна бути потужна, нормальна, об'єктивна, реальна, чесна і відверта аргументація необхідності ринку землі. Він повинен бути прозорий, він повинен бути відвертий, чесний і показувати, що в кінці кінців сьогодні гарна думка прозвучала, що не про продаж землі йде, а в основі своїй це оренда. Тоді збережеться, будемо говорити, кардинальний контрольний пакет акцій в держави, якою є Україна, і збережеться сама по сутності своя держава. Але ми говоримо, якщо в 2015 році була проведена потужна, гарна пропагандистська робота, Микола Іванович знає, обласною радою і з його центром виїздили практично в кожний район, кожну громаду і пояснили, то у нас об'єдналося 22 громади. Люди повірили, це було щось нове, їм віддавали всі повноваження в руки, пішли на цей крок. Як завжди, присіли, трошки замовкли, трошки понадіялися, що воно вже
робота зроблена. І у 2016 році в нас об'єдналося всього 4 громади. 4 громади, шановні. І от по підсумкам, ну, дивлячись на підсумки нашої сьогоднішньої наради, якщо, оце питання, Антон Петрович, не буде піднято щодо повернення земель державної форми власності до об'єднаних територіальних громад, до того, щоб вони розпоряджалися, то в нас є великий знак питання, як ми завершимо цю прекрасно розпочату реформу органів місцевого самоврядування. А дві реформи. Реформа органів місцевого самоврядування, децентралізація влади – це основні реформи в нашій державі України. Всі решта – це є похідні, які будуть залежати від розвитку держави. Ну і ще одне питання, яке… Тому то це однозначно. Якщо держава захоче грати з нами, то втратимо всі в кінцевому результаті. Тільки ОТГ, тільки люди повинні розпоряджатися всім своїм багатством. В першу чергу ви називали факти, що поповнюється бюджет.